Что там, кстати, за награду-то награждали, нет? А то он это, он, мать небось говорил, Стас там выкладывал, награждали. Первый, да? Черная мамба, она или кто? Да она хоть везде, она и у вас и так, то за одного, то за другого. У вас тоже убыток, не дай бог. Ну вот я говорю, она и у вас. То 200, 300. Ну а что там это, слухи какие, контрнаступление у нас будет или что? Слуху никаких нет, да? Ну сколько, неделю, наверное, две там, да? Без смен, без всего, без всего. Ни продукту вообще ничего не подвозят. Да дай это бог. Да мы вообще выкинули вас, Батудова, кто мобилизованный. Вон, если набрали, блядь, какие контрактники, пускай они воюют, они подписывали бумаги. Да потом уже пошли вы нахер, ребят. Если мобилизации не будет, а контракты я них не буду подписывать. Я думаю, не будет тут мобилизации, нахуй, потому что народ вообще тут, нахуй, ну очень недоволен, вообще пиздец. В Москву надо идти. Вот откуда, где беда, нахуй. Да. Кажется так. Пригожин за сутки, да, какой-то даже за сутки. За 12 часов дошел. Крови просто не захотел мальчишечи. Ну да, он же Путин им там, блядь, срочников, блядь, выставил, нахуй, перед Москвой. Студента в оружие выдал, выставил, нахуй. А Пригожин просто не захотел этой крови. А Путину похуй, ему главное свой капитал ебаный. Своя личная жизнь. Ну да я знаю точно, что хуже этой власти никогда не было. Золотое время было. Люди ровные были, люди друг друга любили, уважали, друг другу помогали. А сейчас как волки стали, блядь. Да когда это теперь будет? Чтобы тот уровень восстановить, это надо теперь лет 100 нахуй прожить, чтобы к уровню 80-х годов подняться. Что эти мрази натворили. И то, если это сейчас начинать. А если пока еще лет 10 у этой власти, эта власть постоит, то там, я думаю, мы с колен хоть поднимемся. Ладно, все, это не так, это устанели об этом бутарить. Только довериться ждать, когда народ поднимется, пойдет. Больше ничего. Ну вот на работе все об этом только говорят. Не с той стороной воюем. Нужно туда идти. Вот там потом будет порядок. Не там кусают, куда вас кинули. Вас просто кинули в мясорубку. Наскільки я розумію, фальстар був пов'язаний з тим, що попередчасно було повідомлено про звільнення. У той час, коли саме безпосередньо біля самого села ще відбувалися бойові дії по його звільненню. І з цим це було пов'язано така реакція. Загально сьогодні зранку вже достеменно відомо, що Андріївку звільнено. Ворог поніс важкі втрати і змушений був відійти за залізницю. Саме вона зараз є основною такою лінією фронту по цій ділянці. Щодо втрат 72-ї МСБР, тут треба розуміти, що це не повне знищення бригади, вона не перестає існувати від цього. Деякі підрозділи будуть відновлені через постачання особового складу. Переважно там зараз використовується людський ресурс для відновлення боєздатності. Тому росіяни нікуди не будуть 72-го відводити. Вони компенсують втрати через можливості, які в них поки що є. І будуть намагатися відбити Андріївку, так як це відбувалося з іншими населеними пунктами та селами. Для них це є критично важливим, бо якщо вони не будуть намагатися цього зробити, то просування Сил оборони України змусить їх вже тікати не стільки, як на ліву сторону, лівий фланг від залізниці, а вже і на лівий фланг від траси 0513 взагалі-то. І що це означає? Це логістична артерія, яка поєднує Бахмут та
Горлівку. Вона є важливою саме по південній логістиці. Якщо її буде перерізано з силами оборони України, то Бахмут втрачає фактично південну логістику, а безпосередньо сили оборони України будуть мати можливість виходу, та не тільки виходу, а в першу чергу це вогневого впливу та вогневого контролю над Зайцеве, який є важливим логістичним таким транзитним опорним пунктом на півдні для росіян. Отже, вони не можуть цього пропустити так просто зробити, і тому будуть контратаки. Ми повинні бути готовими до того, що росіяни будуть намагатися контратакувати. Ну так, безумовно, будуть підрозділи підтягнуті. Ну, наприклад, який варіант? Це з півночі вони можуть перетягнути частково деякі підрозділи, які зараз розміщені саме на півночі від Бахмуту, для підсилення 72-ї МСБР. Також вони можуть використати ресурс з інших плацдармів. Я не виключаю, що навіть можуть задіяти. Ну, це виключно моє припущення, поки що зарано про це говорити, але навіть ресурс 25-ї загальновійськової армії, яку зараз перекинули до Луганської області, але яку можуть і передислокувати деякі підрозділи і в Донецьку область. Отже, можуть бути різні варіанти, але їм треба це підсилення для того, щоб гальмувати та зупинити просування сил оборони України. Її між собою навіть росіяни називають потішною армією, тому що вона не має повної штатної комплектації, вона має проблематику непідготовленого особового складу. І ця армія загально, вона була створена саме як для кількості. Для якості вона зараз не існує як якийсь якісний елемент. Тому її можуть використовувати саме як ресурс для затикання ось цих дірок, де не вистачає людського ресурсу. Ну, тобто, говоримо, як воно є. 25-та загальна військова армія – це м'ясна армія. По 05-13 цей вогневий контроль вже, можна говорити, що є, артилерією. Вплив чи контроль? Бо ми кожного разу впираємося в ці дефініції і розуміємо, що це зовсім різні речі. Саме 05-13 – це контроль. Це на сході нема контролю, вогневого контролю. Тобто, що таке вогневий контроль? Це коли просування будь-якого об'єкту, ну, автотранспорту, наприклад, закінчується достатньо високоточним обстрілом та знищенням цього транспорту. Це коли по трасі здійснювати пересування – це великий ризик. Але краще, ніж вогневий контроль, це, звісно, фізичний контроль над трасою. Тобто це безпосередня присутність там Сил оборони України, наприклад. Перерізання цієї траси. На сході існує більш вогневий вплив. Тобто якщо ми кажемо про східні локації Бахмуту, це, ну, наприклад, дорога через Покровське, або це автошлях 0504, або 1302. Там є вплив. До цих локацій досягають наша артилерія, але не може здійснювати повноцінного контролю. 0513 вона більш контролюється вогневим впливом. Більш має вогневий контроль, ніж вплив. Щодо Андріївки, то Андріївка, ну, по-перше, це вихід на південь Клещівки. Клещівка – це більш зараз сіра зона. Росіяни також намагаються зараз постійно атакувати Клещівку, повернути там свої позиції. Але Андріївка дозволяє, вона одночасно дозволяє, як здійснювати операції на південь, в напрямку півдня Клещівки, тобто, ну, це на північ від Андріївки, а також тиснути ще на Курдюмівку. Тобто тут три напрямки одночасно. І це дійсно буде впливати на можливості росіян здійснювати якусь ефективну оборону як біля Курдюмівки, так і вже по іншим напрямкам також.